будуть моменти, коли твоя ціль буде втрачати свій запал. І це буде боляче, тому що це втрачається не фізичний запал, ти готовий діяти, але внутрішнє полум'я починає гаснути. Ти мене розумієш, тому що зараз ти відчуваєш багато своїх цілей і мрій, які ти просто десь погасив водою, які десь запалили тебе на самому початку, ти просто горів, тебе було вау, да, я це реалізую, і потім я це реалізую, і все починало просто сповзати до того, що полум'я просто затухло, і ти його, щоб розпалити, вже маєш прикласти колосальну кількість зусиль, але цього не відбувається, тому що ти кажеш, ну, значить, це не моє. І ти зараз дивишся, ти згадуєш себе, ти згадуєш свої цілі, які були тиждень тому, два тижні тому, місяць тому, рік тому, коли ти був малий, тебе було багато цілей, які зараз є тільки мокрими, що важко піддаються розпалу, щоб знову запалитись, тобі треба масу емоцій. Ти можеш ходити на мотиваційні тренінги, ти можеш відвідувати максимум курсів за годину, за рік, за місяць, але ти не зможеш її розпалити так, як вона розпалюється на початку. Якщо ти дивишся це відео, і в тебе зараз з'явилася якась ціль, яку ти хочеш реалізувати, зроби один крок. Мною перевірено декілька хороших варіантів. Один з тих варіантів, коли ти виставляєш свою ціль на публічність, ти починаєш страхи переводити на свою сторону. Як це працює? Тому що більшості мрій ми давали можливість згасати по причині страху. Що люди скажуть, що ці подумають, що буде, як я не реалізую. І такі штуки, вони приглушали твою ціль. Але якщо ти будеш реалізовувати це в публічній формі, коли ти заявиш про свою ціль, час, дедлайн поставиш, ти будеш виходити з себе, щоб реалізовувати, тому що ти будеш знати, що за тим спостерігає велика кількість людей. І тобі вже буде ніяково перед ними. І страх опозоритись перед ними буде тебе заставляти діяти. Що б ти не робив, якби ти не прокинувся, яка б не була на дворі погода, чи хто б тебе не образив, які тебе не були проблеми, ти будеш все рівно виділяти час для того, щоб реалізовувати свою ціль. Це звучить дико. Але зробляться одиниці, тому що більшість людей спочатку ще мають страх заявити про свої цілі. Але якщо ти заявиш, повір, ти будеш діяти, ти отримаєш максимум досвіду, навіть якщо ти не досягнеш цієї цілі. Нехай ті хейтери, що хочуть, то й говорять. Але ти будеш діяти і отримувати результати. Па!